тварини знають. Світ – місце небезпечне. Тільки псих не хвилювався б. Слухай, ти не повіриш? А? Ми у відпустку їдемо. Чесно? Люблю кататись! Це кайф! Поїхати з міста – саме те, що тобі треба. Це місце таке. Що? Не бачив його через цей комір. Тоді просто зніми його. Мій лікар наполягає. Це терапія така. Знаєте, ці лікарі... Ось. Тебе зцілено. Алілуя. Ну якого ти там застряг? Не панікуй! Часом не знаєте капітана Сніжка? Часом знаємо! Для нього є суперсекретна місія! Увага! Це капітан Сніжок! Потрібна підмога! Найкращий спосіб подолати свій страх. Ні! Це гайки! Це просто його не показувати. Ти куди намилився? Ну що, тобі страшно? Не дуже. Тобі страшно? Ні! Ні, не страшно! Оце інша річ. Приєднайся.